Всім привіт! В цьому році на каналі вийшло близько 70 різних снастей і приманок для риболовлі. Із них відібрав 5 самих найкращих. На п'ятому місці ідеальний боковий кивок. В цьому році вдалося нарешті зробити просте і надійне кріплення бокового кивка до вудлища. Знадобиться пружинний нержавіючий дріт 1 мм, також велосипедна спиця. Зажмемо їх разом шуруповерті. Далі дріт поміщаємо між брусками і затиснемо в лещатах. На мінімальних обертах проводимо намотку пружини. Намотка повинна бути 30 мм. З однієї сторони випрямимо приблизно сантиметрів 5 дроту. Згинаємо дріт вздовж намотки пружини. Посередині робимо згиб. І на кінці робимо згиб під 90 градусів. На іншій стороні, відступивши 3 см, робимо також згиб. На кінці також робимо невеличкий загиб приблизно під 45 градусів. Найкращий матеріал для виготовлення бокових кивків, як на мою думку, це прозорий шифер, виготовлений із монолітного полікарбонату. Відміряємо 25 см і відріжемо. З однієї сторони відмірюємо 6, а з іншої 3 мм. Виставимо по лінії металеву лінійку і канцелярським ножем злегка проведемо декілька разів. Вирізаємо. Тест кивка планую зробити від 0,5 грама до 2. Тестувати буду на вольфрамовій мармишці 1 грам. Беремо наждачну стрічку градацією 120. Зажмемо між двома брусками. Від середини і до тончого кінця починаємо зйом матеріалу. Кивок вважаю налаштований вірно. Тепер кріпимо наш кивок до пружини. Міцно обмотуємо тоненькою жилкою. Відступаємо 60 мм від першої пропускної петлі і ставимо поділку для іншої. І така ж відстань для інших петель. Петлі буду робити з нержавіючого дроту 0,6 мм. Ставимо петлі на поділку і фіксуємо. Вершинку зробимо більш помітнішу. Просто додамо шматочок трубочки від ватної палочки. Нитку проклеїмо тонким шаром епоксидної смоли. Кивок при потребі можна зробити більш помітнішим, пофарбувавши місця кріплень петель в яскраві флюоресцентні кольори. Тепер сам монтаж кивка. Попередньо на вершинку треба одіти термоусадку або обернути простою ізолентою.
Потім наше кріплення фіксуємо синьою ізолентою. При бажанні сам кивок можна залишити на постійній основі. Або легко домонтувати після кожної рибалки. Таке кріплення надзвичайно надійне. Також матеріал монолітний полікарбонат є дуже надійним. І така система прослужить дуже довго. Пропускаємо нитку через кільця. А також через петлі в кивку. Потім за нитку прив'язуємо ліску чи флюорокарбон, мінімум 1 метр. На четвертому місці у нас сигналізатор покльовки трясогузка. Надійний, вітра не боїться і дуже чуткий до покльовок. Нержавіючий дріт 08 зажмемо між брусками. Проводимо намотку пружини. Довжина пружини буде 9 см. Велосипедну спицю від велосипеда Україна довжиною 30 см заводимо в отвір, щоб була видна лише різьба. Робимо загиб під 90 градусів. Кінець з різьбою вигибаємо вверх. Причому інша частина повинна бути під нахилом приблизно 110-120 градусів. Стопорний грибок на спиці відкусимо. На спицю надіваємо яскраву трубочку від цукерки 15 см. Можна декілька трубочок від конфет чупа-чупс. Садимо на ебоксидку. Кульку візьмемо від покупного сигналізатора за 10 гривень. Але можна зробити і самому, показуємо в попередній версії. Вигибаємо кінець спиці нехитрим способом. Цим гачком ми будемо ставити поверх нашої ліски або нитки від вудлища. Надінемо і обіжмемо термоусадку. Зробимо регулятор натяжки, якщо плануємо ловити на річці з течією. На пружинку одягнемо бубенець і пофарбуємо флуоресцентний червоний колір. Заряджаємо. На третьому місці приманка циклоп. Відріжемо шматок металевої полоси, посвердлимо отвори. Беремо мідну або латунну пластину товщиною 0,5 мм. Заведемо між металевою пластиною і бруском. Зажмемо шурупами. Далі металевою кулькою на 8 робимо полусферу.
зробимо края рівнішими ось таким способом. Кришкою від пляшки робимо радіус тіла приманки. Вирізаємо. Розмічаємо зворотню частину і теж виріжемо. Залудимо. Всередину ставимо вольфрамову бусину і з'єднаємо половинки разом. Свердлимо отвори. Отримуємо ось таку приманку. Міні-цикаду. Чому? Як відомо, хижа риба дуже полюбляє дзвін вольфраму. Ось тому і з'явилась ідея зробити таку приманку. Також пізніше зробив більшу версію в вазі 13 грам. І вдало випробували її на рибалці. Походу цикада буде топ. Хіт сезону. На таку латунну взяла. Щучка приблизно кілограмчик. На другому місці блешня україночка. Моя сама уловиста, саморобна блешня на щуку. Ну тут 2 плюс. В нещодавному відео ми зробили мастер-модель по ансону блешні україночка. Погружаємо наш дерев'яний по ансон. Ставимо на просушку на 1 годину в духовку при температурі 150 градусів. Розплавляємо бобіт B83. Бобіт B83 використовується в машинах великих потужностях. Також при виробництві силових підшипників. Матеріал не крихкий. З нього у прошлому році ми робили блешні методом лиття, які чудово себе показали по уловистості. Матрицю будемо робити із кришечок від пляшечок. І так, розплавляємо феном кришки і поміщаємо в залізну ємкість. Наприклад, в консервну банку як варіант. Беремо латунь 1,5 мм. По шаблону розмічаємо. На наждачному папері 150 грит на великих обертах болгарки обробимо. Охолоджуючи в воді, ставимо заготовку в матрицю, а зверху притиснемо по ансону.
Перше місце займає блешня Буг. Ця блешня принесла максимальну кількість покльовок майже всієї хижої риби, яка в нас водиться. Почнемо з розмірів і сама форма вигиба блешні. Зробив шаблон із пластику, щоб було зручніше далі робити. Зробимо понсон із токарного різця. Беремо кришечки від пляшечок. Розплавивши пластик феном, формуємо матрицю за допомогою пуансону. По шаблону розмічаємо заготовки на листі латуні 1,5 мм. Доводимо по розміру. Далі знадобиться шаблон для пелюстка типу лонг, який ми зробили в прошлому році для дуже уловистої вертушки. Ось робочий варіант нового пелюстка. З ним блешня себе веде більш стабільно. Переставляємо по центру і обводимо. Вирізаємо, шліфуємо і правимо наждачним папером. Ось зробив таку приспособу. Із алюмінія вирізав по шаблону, трохи його розширивши місце, посадив на такі петлі із гвоздя, а сюди приклеїв сіточку на двохсторонній скотч, а зверху зафіксував армованим. Грунтую. Ось так у нас вийшло. Так, чешунько й донизу. Готова блешня. Пелюсток оснастив на верхнє завідне кільце. Ось так виглядає блешня в зборі. Дякую всім підписникам і глядачам каналу, що підтримуєте нові відео лайком і коментарями. Вони мотивують для нових ідей. Бажаю миру у вашому дому, міцного здоров'я і творчих успіхів. До зустрічі в нових відео!